З нагоди 30-ї річниці незалежності України журналісти 20 хвилин вирішили перевірити, чи знають тернополяни історію нашої країни. За правильні відповіді ми даруємо підписку. Все добре, і всі були мирно жили, не було війни, правда? Здоров'я, і щоб не було війни саме. А гроші якось не зароблять, правда? Я бачу Україну через 30 років вільною, успішною та незалежною. З процвітанням, спокою і миром. Я би хотіла її бачити незалежною економічно, сильною, щоб вона себе вільно почувала в світовому просторі, щоб люди були економічно незалежними, радісними, усміхненими, щоб вони мандрували по всьому світу, щоб вони були такими, можна сказати, наполегливими.